Формадол – таблетки від головного болю. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І до нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Доброго дня. Доброго дня. Романе, ну в нас головна тема дня – корупція дорівнює державній зраді. Це ще поки що зі знаком питання. Принаймні, таку ідею висловив в інтерв'ю Володимир Зеленський. Я поставив задачу, і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на воєнний час, сказав президент. Я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на воєнний час, я думаю, це допоможе. Чи підтримає законодавця? Давець, я не знаю, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство, тому я точно запропоную. Романе, як вам така ідея, щоб от корупцію прирівняти до державної зради? Та я думаю, що тут основна ідея, що ніяке покарання за корупцію, скажімо так, не викорінить корупцію. Ми повинні, в нас навіть є закони про боротьбу з корупцією, а про запобігання корупції. Ми маємо будувати інституції таким чином, щоб запобігати цієї корупції в першу чергу. І нам для цього є дуже багато органів, які мають це робити. У нас є НАБУ, у нас є НАЗК, яке перевіряє, у нас є ця функція у Служби безпеки України, боротьби з корупцією, у нас є у поліції ця функція і в багатьох інших, ну, мабуть, у всіх правоохоронних органах вона є. Тому тут потрібно, мабуть, політичне рішення більше її запобігати і з нею боротися, ніж там, її до державної зради. Якщо, знаєте, до державної зради, то теж таке питання, ми намагаємося реформувати Службу безпеки України і забрати в них якраз ці функції, тому що вважаємо, що скільки органів вони мають займатися саме державною зрадою і там контррозвідувальними речами. Зараз ми ще скажемо, тепер це ваша основна функція, тому що це десь буде прирівняно так само до державної зради. От, власне, про СБУ я хотіла поговорити, тому що видання «Дзеркало тижня» пише, що можливо, серед пропозицій президента, ну, на Банковій принаймні про це думали, наділити СБУ якоюсь частиною оцих повноважень розслідувати антикорупційні справи. Ну, «Дзеркало тижня»… Так, а що ми, про що ми говоримо? Ну, ми ж про це з самого початку цієї каденції до цього говоримо, щоб якраз СБУ цього не робило. В СБУ є ці повноваження, вони є в законі про Службу безпеки України. Вони там в 90-ті роки були туди вставлені, де конкретно СБУ є суб'єктом, який бореться з корупцією. У нас же НАБУ, там, починаючи від мільйона, якщо я не помиляюся, якщо є справа. Все інше до цього – це поліція і Служба безпеки України, вони цим займаються. Тому тут не треба нічого доручати СБУ, це їх прямий функціонал. Тут інше питання, чи потрібно людям розпорушувати зусилля саме на це. Я завжди пояснюю, що таке корупція, що таке контррозвідка. Контррозвідка – це, як правило, от Служба безпеки. Ти маєш боротися з людьми, які по факту підготовлені спецслужбами інших держав, фінансуються через треті, через четверті країни або через підставні фірми. Люди, які пройшли багато підготовки. Це професіонали борються проти професіоналів. А ми спрямовуємо Службу безпеки на те, що часто показник то потрібно, щоб був. Я сам служив в Службі безпеки, я пам'ятаю, як це було, яку корупцію ми, з якою корупцією ми боролися. Особливо на місцевому рівні. Це там хтось щось, рибінспекція, або там якийсь голова сільради, або там, ну, от, скажімо так, місцеві якісь клерки, яких по факту 3 тисячі гривень, 1,5 тисячі гривень. Я розумію, це теж корупція, її потрібно викорінювати постійно. Але Служба безпеки, ще раз кажу, вона має займатися питаннями, які впливають на національну безпеку. А ми їх спрямовуємо, кажемо так, у вас має бути показник такий-такий, йдіть там, щоб хтось 1,5 тисячі гривень взяв хабаря, і ви маєте відписати. Просто зато то потім так пишемо багато. Навпаки, від Служби безпеки це треба забрати. Є НАБУ, є НАЗК, є поліція. От вони хай цим займаються. Служба безпеки хай займається тим, що впливає на національну безпеку.
Я тут хочу додати ще, ну, знову ж таки, процитувати, що пише «Дзеркало тижня». Йдеться про те, що, ну, тобто, може виникнути така ситуація, коли невідомо буде, кому давати справу, НАБУ чи СБУ, так? І останнє слово в цьому спорі має озвучити Генеральний прокурор України. Тобто, якщо, наприклад, розслідування дублюють один одного, і в НАБУ, і в СБУ по одному і тому самому кейсу, то рішення про підслідність буде приймати Офіс Генерального прокурора. Ну, ми ж з вами дорослі люди, ми розуміємо, що Офіс Генерального прокурора – це залежний орган від президента України. В теорії він незалежний, от має бути принаймні за законом, але на практиці він залежний. Ну, і виходить так, що це якесь управління антикорупційною політикою, управління буде відбуватися на Банковій. Чи як це розцінювати? Ну, тут ми маємо розуміти, да, корупцію вище певної суми у нас розслідує НАБУ. І якщо певна сума, тут немає, не може бути ніяких питань, воно має передаватись до НАБУ. Але у нас вже були питання, були справи, які передавали до Служби безпеки України. Інше, я думаю, мають на увазі, що якщо людина взяла хабаря там вище тієї суми, скажімо, яка є для підслідності НАБУ, по факту, якщо вона взяла хабар, це справа НАБУ. Але вона взяла цей хабар, до прикладу, за держзраду, за те, щоб злити якусь інформацію, яка є, скажімо, ну, яка відповідає статті «Державна зрада» або підслідним статтям Служби безпеки. Я думаю, що оце мається на увазі ця вилка. Чи буде розслідувати основне держзраду, чи корупцію для цієї людини, яка, скажімо так, і це по закону, по кримінальному кодексу має визначати прокурор. Уже питання його залежності, це вже питання до інституції, а кримінальний кодекс, звичайно, дає право це визначати генеральному прокурору або прокурору, якщо це місцевого рівня злочин. Але, щоб вже підсумуємо цю тему, чи правильно я вас розумію, що міжнародні партнери і сама ідея реформи СБУ передбачає, і міжнародні партнери просять про це Україну, щоб позбавити Службу безпеки таких функцій, як якась там антикорупційні розслідування, тому що для цього є САП і НАБУ, а Служба безпеки має зосередитися на безпеці? Це не властиві функції для Служби безпеки України, боротьба з корупцією. Такий відділ К, ми пам'ятаємо, він був в Службі безпеки, він зараз є, просто його назвали там ДЕП, по-моєму, щось таке по-іншому. Ну, тобто, хитро, коли депутати зробили реформу і говорили про те, але знаєте, як у нас часто реформи роблять, просто з закону про СБУ, ми ж хотіли прибрати, вони хотіли прибрати економічні злочини і корупційні, і відділка. І там на початку закону є назви, там, які підрозділи є в Службі безпеки України. Там було написано, Служба безпеки України має підрозділи там, ну, там, забезпечення боротьби з корупцією, ми ЄК називаємо, і економіка. І от вони написали виключити ці підрозділи, от просто взяли ці два речення, цю назву підрозділа і цю назву підрозділа економіки, просто прибрали з самого закону. Але треба було подумати, що функції Служби безпеки, там далі на три сторінки нижче, Служба безпеки має право, там вона є суб'єктом боротьби, там відповідно до законів, тобто всі функції залишили. Ну, Іван Геннадійович теж юрист, він каже, ну добре, це вичеркнули, назвали де, ідіть, працюйте далі. Тобто, ну, яка різниця, як ви будете називатися, як ви все рівно будете робити те, що і потрібно. Тому така реформа, знаєте, хайпова, вона не пройшла. І Служба безпеки все рівно залишились ці функції. Я особисто вважаю, і багато експертів, в тому числі партнери, що це є невластивими функціями саме для підрозділу Служби безпеки. Але я скажу, це досить... Коли ти розмовляєш з представниками Служби безпеки, вони кажуть, а як ми будемо впливати? Тобто це такий важель впливу, тому що коли ти займаєшся корупцією, ти здійснюєш нагляд за судами, за органами влади, за підприємствами, за підприємствами інфраструктури. Не тільки з позиції контррозвідки, а й з позиції корупції. Тому що, наприклад, у відділі К безпосередньо, от якщо є штаб, там є питання того, що, наприклад, цей співробітник працює по судам, це офіційно. І його знають всі представники суду, що він представляє іменно саме підрозділ К в судах. Цей працює по, наприклад, місцевому самоврядуванню, там, по
горсовету, я кажу. Це по облсовету працює, обласній раді. І таким чином СБУ має вплив. Звичайно, якщо це забрати, то там потрібно шукати інші важелі буде. Тому їм дуже вигідно, щоб це було з однієї сторони. Звичайно, Служба безпеки має мати вплив, але не через питання там якогось того, що якщо ти щось не будеш з нами співпрацювати, завтра станеш корупціонером. Щось в такому плані. Тому, звичайно, це мають робити органи спеціальні, Служба безпеки має забезпечувати питання боротьби з корупцією. Зараз мені подобається, зараз ми менше чуємо про корупційні злочини, тому що зараз саме ми більше чуємо, там підірвали аеродроми, там підірвали міст, там, скажімо, якийсь замах зупинили. Це працюють підрозділи контррозвідки, які і мають бути основою Служби безпеки України. Зараз вони вийшли на новий рівень, вони там змагаються з ГУРом, хто більше. Оце правильна, скажімо, правильні змагання, правильна конкуренція спецслужб. Тим більше, що ми Службі безпеки дали можливість, коли приймали закон про розвідку, вести і розвідувальні дії, тобто вони можуть працювати по тій стороні, в, скажімо так, в рамках контррозвідки. Тому це правильно вона розвивається, але питання все ж таки залишилось, що ми бачимо. Там якийсь хабар, там це виключно робота правоохоронних органів, таких як поліція, НАБУ і... Так, а оці люди в департаменті К, чи Д, чи Є, які от займаються в СБУ економічними злочинами, вони легко вписуються в цю нову архітектуру Служби безпеки України, яка от ви щойно озвучили, яка передбачає вже там іншу діяльність, конкурує, ну в хорошому сенсі конкурує з ГУР і виконує геть інші завдання. Чи не виходить так, що ці люди за бортом, і вони, в принципі, нічого більше не вміють, аніж здійснювати якісь впливати, здійснювати там антикорупційні розслідування, економічні якісь злочини виявляти, чи не виявляти, чи кришувати, не знаю. От дивіться, от ми тільки що до цього говорили з вами про підрозділ К. Це підрозділ, який був створений в 90-ті роки, чому він називається К? Там три літери К. Дайте ще згадаю. Перше – це боротьба з корупцією, друге – це кримінал, організована злочинність була, і контрабанда. Оце він був створений в 90-ті роки, ми пам'ятаємо 90-ті роки, да, хто пам'ятає, хто там читав про них, що це були дуже там криваві часи і дуже такі безправні часи, коли там було. І оцей підрозділ. Він тоді, я вважаю, це було правильне рішення. На той момент цей підрозділ потрібен був бути для того, щоб, скажімо, стабілізувати ситуацію в країні, тому що була недовіра десь до поліції, поліція була, ми пам'ятаємо, вона там іноді різні сторони займала, було прийнято таке рішення. Десь з початку 2000-х це, скажімо, вже в ньому все відпало. Якщо ми будуємо, скажімо так, правову демократичну країну, ми маємо, згідно Конституції, будувати так, щоб ми кожен займався своїми справами. Це щодо К. От про К ми поговорили, зараз його типу прибрали, його додали в відділ Т. Відділ, який займається терористом, да назвали відділ Д, ну це так, і він займається тими справами, як воно є, ну як сховали, скажімо так. Просто алфавіт якийсь ми тут з вами розучуємо, Романе. Тому далі питання в економіці, це окреме. І багато хто там з активістів або з експертів кажуть, що все, економіку забрати в Службу безпеки, а її не має бути. Я тут не погоджуюсь, тому що економіка – це... Найважливіше, що є в нашій країні. Без економіки не буде армії, не буде медицини, не буде освіти, не буде влади, не буде країни. Чи потрібно? І це те економіка, ну, глобальна, да, вона ж там складається з багатьох аспектів, там, з промисловості, з якихось управління економікою, тобто багато питань. І ми маємо розуміти, що інші країни, які працюють проти нас, в тому числі Російська Федерація, вони роблять все, щоб прибити нашу економіку, дізнатися, як вона працює, які у нас плани на нашу економіку, тобто зробити все, щоб наша економіка не розвивалася. В тому числі через агентів впливу, через кратів так називаємих, або через якісь дії там на міжнародних ринках, в тому числі. Чи потрібно захищати економіку? Звичайно. Це те основне, чим має займатися Служба безпеки. Тому казати, що економіка не потрібна в СБУ, це просто вредити нашій країні. І ми маємо це робити, ми маємо робити все. Але тут є важливий момент, який всі упускають, тому що ми маємо відмовитись від розслідування саме економічних злочинів.
От економічний злочин, це має розбити поліція. А ми маємо, як Служба безпеки України, впливати на процеси і робити так, щоб всі процеси в економіці були згідно з питаннями національної безпеки. Вони всі, чи потрібно захищати, наприклад, департамент економіки або Міністерство економіки від зовнішніх впливів? Ну, звичайно, потрібно. Це ми маємо робити. Тому правильно цей відділ називається департамент контррозвідувального захисту економіки. Тобто від шпигунів, ще раз повторюсь, від агентів впливу, від кротів, яких там можуть туди підсадити на самі нижчі посади, потім їх зрощувати або когось, скажімо так, щоб він приймав рішення, які будуть вигідні нашим ворогам. І от від цього Служба безпеки має захищати, але відмовлятись не можна. Але злочини, які зараз, як буває, прийшли, там знайшли в якійсь фірмі якісь питання там виводу коштів, і це є виключно підслідність поліцейська. Іде представник Служби безпеки, домовляється з прокурором, той, маючи право по кримінальному кодексу, дає йому, перекидає цю справу не по підслідності до нього, і він уже бере це в руки і може робити з цим що завгодно. Він може, скажімо так, щось вимагати, може розслідувати, але по факту це має робити поліція. От оце треба прибрати. Можливість передавати Службі безпеки не підслідні злочини, тільки державна зрада і тільки злочини, які є у них згідно кримінального кодексу. А що нам відомо про позицію от з того, що ви щойно озвучили, як треба зробити? Наскільки з цією позицією погоджується голова, нинішній голова служби Василь Малюк, і чи готовий він всіляко сприяти цій реформі? Чи він швидше гальмує цю реформу от в цьому напрямку, який ви щойно озвучили? Дивіться, я, скажімо так, з моменту повномасштабного вторгнення повномірно питання реформи взагалі не ставало. Тому що багато ми говорили, що зараз не на часі. Мені подобається, як Малюк спрямував роботу Служби безпеки. Я, знаєте, я ще до того, як Малюк став, коли був Баканом, я сказав таку фразу, що поставте мене головою Служби безпеки, я і без закону зроблю службу такою, якою вона має бути. По факту, в законі вистачає того, що є для того, щоб служба працювала, і є багато речей, на які можна не звертати увагу, просто робити вигляд, що воно там десь якось робиться. Але, звичайно, для того, це ж не робиться реформа під Романа Костенка або під Василя Малюка. Треба, щоб працювала інституція. І кожен голова, який приходить, ми його призначаємо у Верховній Раді, він має зрозуміти, що ось сюди можна, а ось сюди не можна. І тому ми, скажімо так, ми багато не обговорювали. Але те, куди він спрямовує саме Службу безпеки, це зараз дуже правильно. І я сподіваюся, що навіть після нашої перемоги напрямок і вектор не зміниться. Але, звичайно, буде дискусія, я впевнений, що Василь Васильович хоче залишити. Так, я вас перестала чути. О, вже чую, щось у нас зі зв'язком. Роман Костенко з нами на зв'язку. Я сподіваюся, що секунда-друга і ми відновимо зв'язок. Роман Костенко, народний депутат і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Так, вже Роман долучився до нашого ефіру. В нас є ще небагато часу, тому завершуйте. Ми вас перервали. Тому я впевнений, що, звичайно, в нього є своє бачення по слідству, тому що це теж елемент такий, який потрібен. Я вважаю, що, звичайно, в слідство, в спецслужбі це питання дискусійне. Я завжди говорив про те, що спецслужба має протидіяти, має впливати на процеси. Якщо щось є, передавати це в ДБР, і хай ДБР розслідує, а Служба безпеки далі, скажімо так, працює, не відволікається на ці питання. Там, ну, звичайно, питання економіки, це мають бути злочини, чи це мають бути контррозвідувальний захист. Я думаю, тут у нас буде однакова думка. Тому, звичайно, будуть якісь розбіжності на основі його досвіду, на основі мого досвіду, але завжди консенсус можна знайти, тому напрямок, який він зараз задав, з моєї точки зору правильний в основі контррозвідки. А, звичайно, питання служби це завжди було і буде багато. У нас ще є трохи часу, пропоную трохи поговорити на іншу тему. Закупівлі для Міноборони, сумнозвісні куртки. Романе, скажіть, будь ласка, ви ж спілкуєтеся з військовими і робили це і торік, і роком раніше, і самі були у війську солдатом. Чи були нарікання якісь від військовослужбовців на якість зимових курток взимку?
Я не чув, якщо чесно. Були питання там, що ми ж пам'ятаємо, що таке зимові куртки. Це якраз, дивіться, найбільші проблеми були, це, звичайно, коли війна тільки почалася, мається на увазі повномасштабне вторгнення. От тоді просто одягали у всіх, у все, що було. Я пам'ятаю, приходили тероборону, одягали, мені ще фотографії скинули. Так, вони дійсно нарікалися, але це був березень місяць, там такі зелені куртки, вони дійсно були такі теплі, але вони більше на цивільні були похожі. Потім мені скидали, що в тероборону видали якісь куртки. От пам'ятаєте, аляски були такі куртки з просто дуті, такими з капюшонами, з міхом. От такі теж видали. Тобто вдягали все, що завгодно. Я просто не знаю, як це поступало. На той момент мені скидали ТРО, сказали, це доручити. Чи це було по матеріально-технічній допомозі, чи це конкретно за це платили. Тому, звичайно, якість була різна. Солдату, якому дадуть синтепонову куртку, да, вона тепла, але це не є військова, звичайно, це неправильно. Але на той момент армія була не готова, армія не була готова до війни, до такої мобілізації. Ми маємо це визнати. Все інше, що було, це були наслідки неготовності армії до мобілізації і до приведення до ладу. Всі ті бронежилети, я вам скажу, що ми сиділи на комітеті, ще при тарану, я відкриваю на рік ми закупаємо 10 тисяч або 5 тисяч бронежилетів. Всього, на всю армію, на нашу. Я кажу, а скільки є? Вони кажуть, на складах взагалі нічого нема. А чому не закупаєте? Ну, після скандалу з Марченко, не хочемо, будуть проблеми. Я кажу, а якщо завтра війна, це ще при тарану, ще не було навіть Буданов, не було цих його повідомлень із США, коли він отримав. Ні, ніхто навіть не думав цього говорити. Коли ми почали війну, ми пам'ятаємо, що ті бронежилети, яких Марченка звинувачили, начебто він там, вони були якісь неякісні, відразу в перший же день роздали хлопцям, і все оказалось якісно. Хоча мені представник ДБР розповідав на комітеті про те, що ми не можемо там ризикувати життями наших бійців, там такі, бо потім я спитав, а що ж ви тоді роздали? Та ні, вони якісні. Але коли вони лежали на складах, вони згнили наполовину, попріли. Це ДБР таким чином їх, скажімо, хранило в цьому. Тому, скажімо, нарікань не було, а було взагалі на якість того, які часто попадали. Але не знаю, як ці куртки, це було матеріально-технічно, ще раз повторюсь, допомогу. Це були закупки. А я скажу, якщо чесно, то у багатьох солдат і так, да, їм найкраще, вони все рівно скажуть, а я хочу край Precision, я хочу 5.11 або ще щось, особливо в спецназах, там, угодити важко. Але, ну, там сказати, що прийшли і сказали, от дивіться, погана куртка. Ну, я не зустрічав, але ж я не спілкувався з усіми, тим більше та партія, про яку ми говоримо, вона взагалі могла не попасти в моє поле зору, бути десь в іншому напрямку. Ну, це тут я ставлю три крапки, тому що мені здається, що до питання курток ми ще будемо повертатися. Зараз журналісти і представники антикорупційної ради при Міноборони кажуть, що все-таки куртки були не літні, а зимові. Можуть бути питання до їхньої ваги. Не було в технічних умовах прописана ця вага. Але поки триває розслідування, я так розумію, що найближчий день, сьогодні-завтра, міністр оборони дасть відповіді на всі питання журналістів. Будемо стежити, дочекаємося офіційних заяв. Я думаю, що в найближчому ефірі ми ще з вами до питання курток повернемося. Дякую вам дуже. Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на хвилях радіо НВ. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал радіо НВ ось тут.